Житель села Віри, басенець Анатолій Вікторович. Я хочу запросити всіх водіїв, я також водій, але я являюся неодноразовим свідком про те, що їдучи зі швидкістю 110-120 км на годину, водії зачастую заповнювали і маршрутні листи, розмовляли по телефону. На одне моє зауваження водій обурився. Шкода, що я не пам'ятаю цієї маршрутки цього маршруту, але звертаюсь до всіх. Сьогодні для мене трагічний день. Погибла моя племінниця, молода дівчина, які вже жити та жити. Але так трапилось. Шановні водії, викиньте мобільний телефон і поїдете в рейс. Хай вам щастить, хай вас Бог береже. Побалакать, и вот так и случится. Да как ты водителя ко мне совесть, как он вообще на маршрут выезжает? Да. Как он после этого вообще жить в этом селе собирается? Дело в том, что еще... Что? У соседнего. Он каждый день мимо ездит, каждый день бачит. Дело... Моя дитина каждый день с ним ездит. Ну хіба ж так дело... можно ездить? Дело в том, что водитель сумский. Да звоним, ты сказала. Ні, вони меняются, водитель сумский. Да ничего. Гладенко Оксана Ивановна и Гладенко Василий Анатольевич. Лежить он рядом. Наш сын учится в 9 классе Біланівської середньої школи. Боже, як мені. Кафе пока будет. Да будем не надо, что это? Ждать будем. Надо, да, иди туда дом. Я съела, надо закрыть. Там отдавать. Да, там будет отдавать. Там на пункт. Все на пункт, там будет. Да.